Збройні сили України продовжують наступати південніше. Бахмута про це на брифінгу розповів спікер генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він додав, що на цьому напрямку нині йдуть важкі бойові дії, а супротивник чинить потужний опір в той саме час на Лиманському та Куп'янському напрямках ЗСУ тримають оборону і стримують наступ окупантів.